Доброго дня, шановні телеглядачі. Вітаю вас, команди. Декого вже не вперше, декого вперше у цьому сезоні. Нагадую, що це весняний сезон, шкільна ліга ігор інтелекту. Сьогодні між собою зустрічається команда «Білки-гриль», яку ви пам'ятаєте з минулого тижня. І абсолютно нова команда під назвою «Альтаїри». Наша команда називається «Альтаїри». Це Христина, Дмитро, Софія, Володимир, Богдан і я, капітан команди Анастасія. Отож, дякую обом командам. Я нагадую вам правила. Я прочитаю 7 запитань. На кожне у вас буде хвилина на роздуми і дзвоник на столі, натисканням на який ви вичерпуєте час на роздуми для обох команд. Першою відповідає команда, яка не натискала на дзвоник. Якщо правильна відповідь не лунає, дається підказка і 30 секунд. Знову немає правильної відповіді, ще одна підказка і ще 20 секунд. Перемагає та команда, яка набирає більше балів. Якщо команда не набирає більше балів, а грає в нічию, отже, переможця немає, і ми будемо визначати вас за набраними впродовж цілого сезону балами. Шановна команда «Альтаїри», я нагадую, що на нашій грі, можливо, ви вважаєте, що ніщо не істинно і все дозволено, але правильна відповідь та, яку каже ведучий, і правил потрібно дотримуватись. А судити, стежити за часом і вирішувати спірні питання у нашій сьогоднішній грі буде Василина Ігорівна, тренер команди середньої школи номер 1. Якщо правила всім зрозумілі, а це так, всім зрозумілі, ми можемо переходити до першого запитання. Отож, старий і досвідчений воїн Гней Помпілій дуже пишався, що у нього зовсім не було їх. За однією з версій, перші пластичні операції з'явилися в Древньому Римі. Саме для того, щоб приховувати їх. Назвіть їх трьома словами. Час. Що ти відчиш за тебе, Ора? Що? Шрам. Три слова. Є версія у альтаїрів, як гадають білки гриль. Ми вважаємо, що в Гнея Помпея не було шрамів на обличчі. Приймається версія, як гадають альтаїри? Шрамів від війни. Шрамів від війни. Власне, ідея того, що шрами прикрашають чоловіка, походить якраз з античного світу. Грецькі і римські воїни доволі таки пишались наявністю у них бойових шрамів. Проте не всіх. 30 секунд. Є версія у білок гриль. Прошу, Альтаїри. У нас немає відповіді. У вас немає відповіді. Як гадають білки гриль? Що це могли бути шрами від гоління. Шрами від гоління. Ну, це безперечно свідчить про неабияку майстерність полководця, але це все ще неправильна відповідь. Давайте я вам скажу, чому він цим пишався. Він пишався відсутністю цього, тому що це означало дві речі. По-перше, він ніколи не був рабом. По-друге, він ніколи не тікав з поля бою. 20 секунд. Шрами від на спині. Ні, підпочивай з того, як де він не був. Тобі підказка була, що він не був рабом. Араби мають ці були. Араби б'ють з тим. Немає. Як це зі мною скоскопку? Шрами від клейму. Час. І я прошу команду «Білки гриль» цього разу відповісти першою. Нехай це будуть шрами від тавра. Шрами від тавра. Приймається версія, як гадають альтаїри. Ми вважаємо, що це шрами на спині. Шрами на спині. Бачите, раб зазвичай на спині шрами має, коли його карають за провину. Солдат, який має шрами на грудях, може цим пишатися. Він ішов в бій і не повертався до ворога спиною. А той, хто повертався, має шрами на спині.
Раби-втікачі і не надто хоробрі вояки хотіли приховати ці шрами, і так за однією з легенд з'явилась перша пластична операція. Правильна відповідь – шрами на спині. Рахунок 1-0 на користь альтаїрів. І ми переходимо до другого запитання. У комп'ютерній грі «Астерікс на Олімпійських іграх» ви бачите, ми в дискурсі античності залишаємось. В комп'ютерній грі «Астерікс на Олімпійських іграх» в одному з епізодів необхідно забити цвях. Скажіть двома словами, які починаються на одну і ту саму літеру, як це потрібно було зробити? Час. І прошу команду Альтаїри першою відповісти на це запитання. Ми вважаємо, що це є комп'ютерною клавіатурою. Комп'ютерною клавіатурою. Приймається версія. Ми вважаємо, що різко рукою. Різко рукою. Ну, технічно ви рації не маєте, тому що в комп'ютерних іграх ще й мишка застосовується, крім клавіатури. Ви рації не маєте, тому що, в принципі, плавними рухами це теж можна було зробити. Я колись грав цю гру. А тим часом скажіть мені отаку річ, команди. Чим зазвичай забивають цвяхи? Молотком. Всі згодні, що цвяхи зазвичай забивають молотком. 30 секунд. Молотком. Мишкою, молотком. І є версія у команди Білки-Гриль. Як гадають альтаїри? Молотком міцно забивають. Знаками, будь ласка. Забивають міцно молотком. Міцно молотком. Ну, приймається версія. А ми вважаємо, що це був молоток-мишка. Молоток-мишка. Якісь такі специфічні контролери спеціально під ігри випускають. Попробуй за ними всіма простежити. Насправді ні. Я нагадую обом командам, що комп'ютерна гра, про яку йдеться, називається «Астерікс на Олімпійських іграх». 20 секунд. Олімпійські, що може зв'язати з олімпійським? І є версія у команди «Білки-Гриль». Як гадають альтаїри? У нас нема відповіді. У вас нема відповіді, як гадають «Білки-Гриль». Метання молотка. Метання молотка. Скажіть, які ви знаєте олімпійські дисципліни от загалом? Марафонський. Ну ні, то ні. Власне, правильна відповідь – забити цвях потрібно в рамках такої олімпійської дисципліни, як метання молота. Але по змісту я зарахую метання молотка 1-1, тому що відповідь, по суті, правильна. Запитання номер 3. Важкі втрати, понесені флотом 14 листопада 1854 року, спонукали Наполеона III прийняти рішення про створення нової служби. Яку інформацію мала регулярно надавати ця служба? Час. І є версія «Білок-Гриль». Альтаїри, як гадаєте ви? Ми вважаємо, що це попередження про шторм. Попередження про шторм. Приймається версія. Як гадають «Білки-Гриль»? Ми вважаємо, що про місце знаходження британських кораблів. Місце знаходження британських кораблів. Ну, тобто, по-вашому, Наполеон створив розвідку, так? Рацію має команда Альтаїри.
Проте формулювання достатньо неправильне, щоб я дав ще 30 секунд і дозволив вам обом його розкрутити. Версія команди Альтаїри, нагадую, було попередження про шторм. Скільки коштів від шторму? Скільки коштів потрачено від шторму? Від шторму? Може, якісь прикольні зуб'єтки, які нані шторм їхні обнати? Так, так, так. Це вражено попередження. Шторм. Я без паку. Є версія команди Альтаїри «Білки гриль». Що ви мені скажете? Небезпечні. Напевно, просто про небезпечні погані умови. Про небезпечні? Метеослужба. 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 Приймається версія. Як гадаєте ви? Кількість нанесених ушкоджень кораблям і кількість, скільки потрібно заплатити гроші, щоб їх обновити. Ну, зазвичай запитання із настільки розлогими відповідями не фігурують. Мені дуже шкода команда Альтаїри, бо ви по факту спершу дали майже правильну відповідь. Просто попередження про шторм – це занадто загально, щоб я зарахував. Слід було конкретизувати до простого прогнозу погоди. Він же метеослужба, тому правильну відповідь дає команда «Білки гриль». Так було створено першу в світі службу синоптиків, метеослужбу, службу прогнозу погоди. Все це по змісту я би прийняв. Ну що ж, рахунок 2-1. Переходимо до четвертого запитання. Команда Альтаїри, я нагадую, що попереду у вас іще 4 запитання, і ви маєте час цей розрив забрати геть. У одній класичній опереті обігрується древній сюжет. Спершу на сцені двоє – жінка і її коханець. Потім з'являється третій – звісно, чоловік. Якщо ви вважаєте, що в цей момент перед глядачем троє, підкажемо, що це не так. Назвіть поіменно всіх учасників цього епізоду. Час. Як його звали? Як звали? Єлена. Борис. Це Стріс. Як звали його? Ні-ні-ні. Ромео Джульєт. Борис. Чоловік Єлена. Так, і чоловік. А що треба не звати імена? І я прошу команду «Білки гриль». Ну, ми вважаємо, що це був сюжет про знамениту Троянську війну, імена Єлена, Паріс і певний чоловік Єлени. Певний чоловік Єлени. Я дозволю собі з вами не погодитись, чоловік Єлени був дуже навіть конкретний. Як гадають Альтаїри? У нас нема відповіді. У вас нема відповіді? Ну, по суті, то і в «Білок гриль» нема відповіді, як на те пішло, тому що, я нагадую, що чоловік Єлени був дуже навіть конкретний. 30 секунд. Є версія команди «Білки гриль». Як гадають Альтаїри? У нас немає відповіді. Ну, і у вас є як мінімум частина відповіді. Ви вже знаєте, що там були Паріс і Єлена. Гаразд. Певний чоловік Єлени – це Менелай. Ні, це конкретний чоловік Єлени, я вже казав. Але ви маєте рацію. Ну, на сцені не троє, тому що дія відбувається в Спарті під час викрадення Єлени. І правильна відповідь – Єлена, Паріс, Менелай в будь-якому порядку. Вітаю, «Білок гриль». Я чую, що там уже хтось обіцяє перечитати всі міфи. Я зауважу, що краще б ви всю «Одіссею» і «Іліаду» перечитали, користі воно все ж буде більше. І запитання номер 5. Один інтернет-користувач. Помітку, нотатку за увагу на полях книги одного європейського письменника назвав рекурсією для гуманітаріїв. А що це був за письменник? Час. Це може бути якийсь блог, так? Я не знаю, що таке.
Так, прошу команду Білки Гриль сказати, що це був за письменник. У нас поки немає відповіді. Будь-якого письменника назвіть. Стівен Кінг. А чому би ні? Як гадають альтаїри? Це європеєць. Це європеєць, безперечно. А прізвище? Шилер. Шилер. Приймається версія. Щоб не виникало різночитань того, що таке рекурсія і чому рекурсія – це не фрактал. Рекурсія – це коли на мені одягнено футболку, на якій надруковано мене, на якому одягнено футболку, на якій надруковано мене, на якому одягнено футболку, і так, доки вистачає потужностей принтера. В принципі, цього вам має бути досить 30 секунд. І є версія у Білок Гриль. Які там 30 секунд? Прошу, альтаїри. Ми не маємо відповіді. Немає відповіді. Як гадають Білки Гриль? Ми вважаємо, що це Морган Фрімен. Морган Фрімен. А чого Морган Фрімен? Він навіть не європеєць. Ну, але нехай я приймаю цей варіант, даю підказку на 20 секунд. Дивіться, я сказав уже, що це може бути нотатка, замітка, ну, на полях книжки словом. Знайдіть, будь ласка, підходящий синонім до слів нотатка, замітка і так далі. І, в принципі, цього ви... Фальстарт, 20 секунд. Ні, фальстарт, все, 20 секунд. Маленька записка. Підказка. І прошу команду Білки Гриль відповісти першою. Ми думаємо, що це Еріх Марія Ремарк. Еріх Марія Ремарк. Приймається версія. Як гадаєте ви? Не знаю. Немає. Немає відповіді. Один інтернет-користувач сказав, що рекурсія для гуманітаріїв – це Ремарка на полях книжки Ремарка. Правильна відповідь – Еріх Марія Ремарк. Вітаю команду Білки Гриль. Наступне запитання буде фотопитанням. Прошу, увага на екран. О, прошу. Перед вами кадр із британського військового фільму. При недавніх показах цього фільму у ньому, і зокрема у цьому кадрі, з'явився тригер. Назвіть одним словом те, що з нього зникло. Час. І є версія у Білок Гриль. Як гадають альтаїри? Ми думаємо, що це нашийник. Нашийник. Приймається версія. Та ні, нашийник. Як гадають Білки Гриль? Ми вважаємо, що зникла свастика. Що зникла свастика. Ну, от, це цікаво, тому що зображено то британського солдата в кадрі. Тому свастики тут, скоріш за все, і не було, або ми чогось не знаємо про британську армію. Я вам раджу, в принципі, команда Альтаїри зробила правильно, я вам раджу звернути увагу на собаку, пофантазувати про нього, подумати, як його могли звати, тощо. 30 секунд. Це Хатіко. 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 Так, Хатіко, це той, хто чекав, де золото. Це не того він підказав, що як звати, як це називається. Та, що він запитав, що там. Серйозно. Є версія Білок Гриль. Прошу, альтаїри. На нашу думку, це ім'я на нашийнику. Ім'я на нашийнику. Приймається версія. Як гадаєте ви? Ми вважаємо, що тут собаки немає хвоста, тайл. Що у собаки немає хвоста. Тобто хвіст звідси прибрали, тому що хвіст ображає певні категорії людей. Так? Ну, очевидно, хвіст не ображає певні категорії людей, а от певні категорії людей ображають якраз тригери. Тригером називають певну фразу, жест, зображення, яке викликає у когось дуже негативну реакцію. І я вам скажу так, з цього фільму спершу зник тригер, а потім тригер став назвою цього собаки. Його стали звати тригером. А як його звали до цього? 20 секунд. Це образа. І прошу команда Білки Гриль. Ми думаємо, що це Черчилль.
Черчилль. Його до цього звали Черчилль, так? Приймається версія. Не дуже схожий. Як гадаєте ви? Слюнько. Слюнько. Цікаво, як би це було англійською, до речі, але я про це зараз думати не буду. Давайте розкручувати це питання разом. Якого кольору собака? Чорного. Як в Англії англійською мовою в 40-х роках могли назвати чорного собаку, не переймаючись політкоректністю? Black. А тепер назвіть його так, щоб це римувало зі словом тригер. Нігер. Собаку звали нігер. Це слово визнали неполіткоректним і прибрали з фільму, замінивши його на тригер. Таким чином з фільму зник один тригер і один тригер з'явився. Тепер це ім'я собаки. Немає відповіді на це запитання. І останнє, сьоме запитання нашої гри. В одному притулку для тварин, які зазнали важкої долі, живе тигр Гомер. Дайте відповідь від представників, якої професії він постраждав. Час. І є версія в Альтаїрів – білки-гриль. Наглядальник цирку. Доглядальник цирку. Приймається версія. Як гадають Альтаїри? Від мисливців. Від мисливців. Ну, логічно, більшість тварин, насправді, які страждають, страждають від мисливців. Але в цьому випадку підказка таїться у імені самого тигра. І я вам підкажу, його назвали не на честь Гомера Сімпсона. 30 секунд. І є версія білок-гриль. Альтаїри, як гадаєте ви? Шерхан. Шерхан. Ця професія мені, на жаль, невідома. Як гадають білки-гриль? Ми вважаємо, що це був ветеринар-офтальмолог. Ветеринар-офтальмолог. Ну, от це те, що називається перекрут. Коли в сторону офтальмології, тобто проблем, пов'язаних з очима, ви зайшли, а правильну відповідь не дали. Тигр був сліпий, але до того, як потрапити до притулку, як і античний Гомер, так, тигр був сліпий, але до того, як потрапити до притулку, він був надзвичайно знаменитий і популярний. 20 секунд. Є версія Альтаїрів, білки-гриль. Останній шанс на останньому запитанні. Напевно, цей тигр знімався в кіно. Ну так, а професію можете назвати? Кіноактор. Кіноактор. Приймається версія. Як гадаєте ви? Він був цирковим тигром. Він опікся в вогняному кільці. Команда Альтаїри, я вже сказав, що це пов'язано з очима. І ви, в принципі, могли розвинути цей варіант і припустити, що популярний тигр, який осліп внаслідок певних обставин його житті, популярний, відомий, який знімався для журналів з тваринами і так далі, постраждав від фотографів і від знімків зі спалахами. Від чого, в принципі, зараз страждаємо усі ми із вами. Дякую за освітлення цій чудовій студії. З рахунком 4-1, так, в принципі, це питання вже ні на що не впливало, з рахунком 4-1 команда «Білки-гриль» перемагає у цій грі. І я не скажу, що виходить у фінал, тому що ми не знаємо, як там все буде наступного тижня. Так що поки що просто перемагає у цій грі. З чим я їх вітаю і прощаюся з ними.